Нагадаю, 8 квітня депутати Хмельницької обласної ради прийняли рішення про ліквідацію 3 дитячих санаторій. 2 із них були орієнтовані на протитуберкульозне лікування. Яка ж альтернатива, будемо з'ясовувати нині із першим заступником голови Хмельницької обласної ради Володимиром Гончаруком. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Володимире, от щодо рішення, чому не реорганізація, не перепрофілювання, а саме ліквідація? Насправді рішення депутатів обласної ради, перш за все, пов'язано не з їхніми бажаннями, а з тим, що відбулася реформа охорони здоров'я в Україні. І з 1 квітня 2020 року повністю змінилося фінансування. Якщо до того була медична субвенція, яка покривала витрати на утримання тих чи інших закладів, то після того повністю у рамках системи медичних гарантій змінено фінансування. Тобто тепер є пакети, так звані, які публікує Національна служба здоров'я України, і заклади, які підпадають під критерії цих пакетів, укладають угоди з Національною службою і, відповідно, функціонують і надають послуги громадянам, а оплату послугу замість громадян, там, де це безкоштовні послуги підпадають під пакети, здійснює Національна служба здоров'я. І, власне, бачення Міністерства охорони здоров'я, бачення цієї реформи про те, що нам не потрібні стаціонарні заклади з лікування таких, наприклад, дитячих протитуберкульозних санаторіїв, це повинно здійснюватись безпосередньо амбулаторно під наглядом сімейних лікарів на дому. І з цим і пов'язано те, що припинилося повністю фінансування. Хочу лише так зауважити цифру, що за останніх, по факту, півтора року не було оздоровлення дітей. Це пов'язано не тільки там, з нашим бажанням, а з ситуацією ковід, але на ті самі санаторії з обласного бюджету продовжували надходити кошти. І це близько 30 мільйонів гривень було витрачено. По факту, без якоїсь ефекту для громадян і мешканців області. Хочу нагадати, що це рішення виносилось на розгляд депутатів протягом кількох попередніх років. Але оскільки були одна за одною виборчі кампанії, депутати відкладали прийом прийняття цього рішення, оскільки боялися якихось політичних чинників для себе. Але коли прийшла нова каденція, ми розуміли, що нам треба це зробити. Але найголовніше, що ми зробили, це ми не просто там, наприклад, взяли і сказали, що більше такого не буде. А ми по кожному закладу, по кожному приміщенню, в принципі, запропонували майбутнє бачення. А так само, як вже було зауважено, ми залишили в комунальній власності санаторій Дністер, оскільки він будувався саме як санаторій і знаходиться в дуже такому казковому місці, на березі дуже там буквально там менше кілометра до Дністра, гарна зона, територія і так далі. Тобто це такий комплекс, який можна розвивати там, де надавати рекреаційні послуги. А інші санаторії, до прикладу, протитуберкульозний в Кам'янці-Подільському, він знаходиться в історичній будівлі. Він був дуже невеликий, планова його прийом було всього-навсього 15 дітей за зміну. А ми плануємо зараз один з двох варіантів розглянути. Один з них, наприклад, один з варіантів, це передача його нашому обласному ліцею Славутинка, який знаходиться буквально, скажімо, в суміжній території. І вони можуть його використовувати для навчальних цілей, оскільки в них дуже гостра потреба розширення території. Тобто приміщення буде ефективно використовуватись. До речі, приміщення дуже цікаве, тому що там знаходилась директорія Української Народної Республіки, і навіть є фотографія з Симоном Петлюри, який там перед входом приміщення стоїть. Тому там точно не буде жодних якихось дій, тобто це так само архітектурна цінність. І більше тут в плані історично. Інший – це Великий Жванчик. Там насправді теж пульмонологічний, не було якоїсь такої потреби в ньому. Тому коли ми, гуманітарна комісія і керівництво ради, були безпосередньо там на місці в санаторії, то висловило бажання Донецька громада перебрати на свій баланс і продовжувати його функціонування. Це перероблений в панському колишньому будинку так само заклад. І наступний, третій, найцікавіший – це Малівецький протитуберкульозний санаторій. Він називався «Світ». Дозвольте, я уточню, перед тим, як поговоримо про Маліївці, оцей у Жванчику, так, громада бере і буде утримувати як санаторій, чи як, що буде використовувати? Це вже їхнє питання. Там його, але це вже вирішено, громада погодилась, так? Громада має, ми чекаємо від громади безпосередньо листа рішення депутатів на нас надіслане. Це пропозиція була озвучена головою громади перед депутатами, коли ми були безпосередньо там. Він не буде, скоріш за все, функціонувати як пульмонологічний, але як дитячий табір, де будуть якісь оздоровчі функції, то таке бачення було тоді у голови громади. Угу.
І вже розраховували вони, чи вистачить ресурсу там в бюджеті громади для того, щоб використовувати і утримувати, наприклад, депутатів? Це треба безпосередньо їм задавати питання, я не можу це відповісти. Але ми, ну, було прийнято, можливо, важке, але рішення депутатам про те, що призупинення функціонування цього закладу як юридичної особи. І ви почали говорити про Маліївці, про панський маєток Орловський. Ну, Маліївці, ми всі розуміємо, що туди велика кількість людей приїжджає фотографуватися біля водоспаду, біля самої будівлі, але ніхто навіть не міг і не мав права потрапити всередині, оскільки цей комплекс виконував функції, як я вже казав, протитуберкульозну. І ми просто прекрасно всі розуміли, що потрібно надати дихання цьому закладу, і вибрали таку систему функціонування і фінансування, схожу як самчики. Тобто ми розуміємо, що в самчиках дійсно, ну, тобто, коли приїжджаєш, можна відвідати всередині, зробити фотосесію, фільми знімаються і так далі. Тобто ми тут теж хочемо так само започаткувати, тому ліквідовуємо заклад як юрособу, як протитуберкульозний, тобто диспансер, але заснували на цій ж самій сесії інший заклад, Маліївецький музей, да? Тобто культурно-історичний комплекс, музейний комплекс. Тому вважаємо, що, ну, і повністю підтримуємо ідею, що такий комплекс, який дістався нам у спадок, скажімо так, від родини Орловських, він повинен бути збережений. А більше того, Новодонецька громада, на території якої знаходиться цей санаторій, цей маєток, вона вже висловила бажання і заклала відповідне фінансування для створення ТІЦУ, туристично-інформаційного центру біля безпосередньо цих Маліївець. Ми переорієнтуємо заклад, відкриємо палац для відвідування, почнемо з облагородження території. Я думаю, що через невеликий проміжок часу все більше і більше туристів будуть відвідувати цю прекрасну місцину. Тим більше, що підняли питання так само на сесії, ще на попередній, про ремонт автомобільного шляху. Це поворот з магістралі Хмельницькі-Чернівці в районі села Міцівці на Маліївці. Тобто частина її була зроблена, щоб частину доробити цього року. Але в будь-якому випадку найближчим часом сподіваємося, що вона буде зроблена, і це ще збільшить потік туристів в цей об'єкт. Коли тільки почались розмови про ліквідацію санаторіїв, і от колектив санаторіїв, про який ви зараз розказували, «Світанок» у Маліївцях, вони писали петицію. Зокрема, там йшлося про те, що надавалось протитуберкульозне лікування 400 дітям за рік. Це от тільки про один санаторій. І почули від лікаря, головного лікаря, ну, тимчасово виконуючого обов'язки цього ж санаторію, про те, що туберкульоз нікуди не подівся. І дитяча лікарка-фтизіатр Хмельницького обласного протитуберкульозного диспансеру Світлана Гайващук прокоментувала телефоном, як закриття санаторіїв може позначитись на рівні захворюваності. Послухаємо і продовжимо. Саме в санаторіях перебували діти, які були з груп ризику на туберкульоз і яким проводили профілактичне лікування. Можуть сказати, чому діти не проходять лікування вдома? Більшість, да, більшість дітей може проходити лікування амбулаторно. Але не всі батьки свідомі. Є такі випадки, коли батьки хворі і дітей просто нікуди діти, і ніхто їм профілактичне лікування проводити не буде. Воно повинно проводитись контрольовано, це профілактичне лікування. З дня в день медичним працівником даватися таблеточки для профілактики на протязі довгого тривалого часу. Тому відсутність таких закладів може негативно сказатися на показниках захворювання на туберкульоз серед дітей. От почули, що може негативно позначитись на показниках захворюваності, так каже лікарка. Чи міркували, от як таку ймовірно неприємну ситуацію можна мінімізувати? Ну, справді, якщо ми говоримо про Маліївці, то діти там перебували близько 30 днів. Тобто, виходить, дійсно, переважно це діти з сімей, які мають проблеми, можливо, проблеми з алкоголем, або, скажімо так, погані там умови, через те батьки мають підозру або підтверджений, наприклад, туберкульоз, дітей забрали. Але це було 30 днів, і після 30 днів ці діти, навпаки, назад поверталися в ту саму сім'ю. Я ще раз просто наголошу, що
система чи реформа охорони здоров'я говорить наступне, що ці діти повинні бути під наглядом сімейних лікарів. Тобто так прописали, так протоколи склали. І навіть більше того, я можу сказати, що я теж не згоден, там, наприклад, з реформою в тезіатрії, тобто туберкульозної взагалі системи чи мережі на території Хмельницького регіону, але чітко сказано, що, наприклад, підписаний контракт з Національною службою здоров'я України має право лише один заклад в області. Через те відбулося приєднання всіх закладів або ліквідація, або приєднання до обласного протитуберкульозного диспансеру. Тобто ми на останній сесії так само ліквідували Голозубенецьку протитуберкульозну лікарню. Це теж неприємний момент, але чітко правила, які перед нами поставлені, сказано, що треба робити ось так. Угу. Тобто, якщо будуть інші правила і сказати, що от ці санаторії мають право на життя, на функціонування і підписувати договори з НСЗУ на фінансування, ми б робили по-іншому. Більше того, я можу сказати, що зараз інше питання постає з санаторними школами, в тому числі, наприклад, санаторна школа в Плужному, де так само вона мала протитуберкульозний характер, і зараз ставиться питання про припинення її фінансування з червня 2021 року. Тут же в галузі освіти, тобто припинення надання освітньої субвенції, вона повністю так само перекидає на плечі обласної ради. Тому ситуації постійно виникають, але ми повинні дивитись так, які вимоги держава ставить перед нами, і в принципі дотримуватись ці вимоги, тому що вони не якісь унікальні для Хмельниччини, вони такі ж самі для всіх інших регіонів.